Кіно – це гра, але не веселий жарт та розвага. Навіть у дитячому фільмі на знімальному майданчику діти-актори знаходяться на роботі. Щоб так вправлятися із собакою, потрібна не одна репетиція і допомога фахівця. А це, думаєте, просто фото на пам'ять? Ні, так гример фіксує створені образи. І навіть найменші актори знають, таке позування – це теж частина їхньої роботи. Підтримка і розуміння дорослих для юних акторів дуже важливі. Бо хто ж, як не мама з татом, навчать, що зйомки у кіно – це важка праця, яка просто зовні схожа на казку. Невблаганним на зйомках в українських Карпатах був мороз, від якого малі рятувалися танцями, великою кількістю дружніх обіймів і гарячим чаєм. Хоча ні, не тільки мороз, і ще суворий другий режисер Євген Кошин. Ну і зовсім трошечки режисер та продюсер фільму Олена Каретник. Я сказала чітко, хто де сидить. Це принципіально. Вся команда, асистенти по акторах, бебі-сітери, розбавляли розвагами та смаколиками непрості акторські будні юних талантів. Під професійним наглядом дорослих діти відпочивали і гралися, але аж ніяк не робили все, що їм заманеться. Тих! Папа! Нерви здали. Мабуть, найкраще розуміли особливості знімального процесу спортсмени Української федерації фігурного катання та артисти балету «Айсберг». Щоб відзняти одну сцену танцю на площі, ці дівчата репетирували і працювали кілька днів. Не всім акторам вдавалося витримати такий ритм. Тільки на перший погляд видається, що носити шикарні сукні та мати на голові розкішні зачіски – це суцільне задоволення. Ці кадри залаштунків знімального майданчика і підготовчого процесу здатні абсолютно розвіяти ілюзію батьків про те, що зйомки в кіно – це як новорічний ранок у дитячому садочку. Лише уявіть, на гримі у костюмерів та перукарів діти проводили по кілька годин, і це не враховуючи репетицій сцен. Спробуйте поносити такий головний убір. Думаєте, легко? Однак отриманий результат у вигляді маленьких принцес та принців вартий того, щоби потерпіти. Діти казкового бургомістра готові до балу. Втім, на балу керує не бургомістр, а режисер-постановник. Найскладнішою ж з усіх задач виявилася така – сидіти чемно і чекати, поки дорослі нарешті дозволять їсти солодощі та погратися із друзями під різдвяною ялинкою. А ще діти-актори в касті «Тільки диво» працювали у молочарні, де варили сир для усього казкового Ніколас Сіті. Найменшу робітницю, помічницю головної молочниці, зіграла американська актриса-початківиця Аліна Хорак. Також на зйомках діти вживалися в образи середньовічних майстрів-ковзанярів. Задля цього їм довелося навчитися гострити металеві лези на шкіряному паску та на точилі та вимазатися з ніг до голови. Хоча роль у першій вітчизняній касті такого масштабу того варта.